Вижу, движение все-таки началось. Как вы прокомментируете происходящее? Ну, перш за все, мы офіційна організація, яка працює в Полтаві вже не один десятий рік. Діяльність наша відбувається на протязі 70 років. Ми побудували дуже багато об'єктів життєво важливих. І житло будували, і адміністративні будівлі, і заводи, і фабрики. І наші принципи, перш за все, це законність нашої діяльності. Законність оформлення документів на будівництво, законність оформлення дозвільної документації, яка дає право нам здійснювати свою професійну діяльність. Останнім часом ми бачимо, до речі, буквально 2-3 роки у нас проблем, ті, які виникли сьогодні, у нас вони не виникали. А за останні роки це якийсь бізнес, це якась хвороба, яка прийшла з великих міст. На цьому нечисті на руку люди організовують бізнес і хочуть заробити якісь дивіденди або кошти, або політичні якісь дивіденди. Вони – це невелика кількість людей, які організовують такі процеси протистояння між забудовниками і жителями. Вони вкидають жителям, які живуть, неправдиву інформацію, що начебто будівництво будинку, яке здійснюється біля їхніх будинків, воно завалить і дасть можливість руйнування їхнім будівництвом і будинкам, хоча це не так. Сіють серед людей паніку, використовують цих людей, а кінцева мета – це декілька чоловіків, які організували бізнес, і не тільки в Полтаві, а й в Києві, ми бачимо, такі процеси відбуваються. Вони, ховаючись за людьми, за добросовісними людьми, добрими людьми, вони їх сіють паніку, і люди, користуючись чесним ім'ям цих людей, шантажують будівельні організації, шантажують нас. Ми вважаємо, що такий бізнес – це не чесно, це несправедливо і, як то кажуть, не по-людськи. Так, при будівництві будуть якісь тимчасові складності, незручності для людей, і ми просимо вибачення у мешканців ближайших територій, але ми готові до діалогу. В процесі будівництва, після будівництва ми зробимо благоустрій і зробимо так, щоб люди, які живуть рядом, щоб їм було комфортно жити із даним будинком. І я думаю, що стан прилеглої території її покращиться, набагато покращиться. Ця територія, на якій планується будівництво, всі ми бачимо, і це нікого не секрет, вона 20 років вже стоїть безхозна, вона в такому не дуже в привабливому стані, і люди, які сьогодні вийшли на захист своїх інтересів, вони могли б уже давно провести відповідність і привести її в нормальний стан. На жаль, 20 років ніхто не займався, цю територію захаращили, всі ми бачимо, вона дуже не в приглядному стані, не прикрашає ні Полтаву, ні ближайші будинки. А коли став питання забудови під впливом тих людей, які цю ситуацію організували, звичайно, люди бояться, і ту неправдиву інформацію, яку вони отримали, що розваляться будинку, їх, звісно, змушує виходити на ці протести.